Різнокольорові овочі вивели в Ізраїлі. Червона картопля, фіолетові помідори і рожеві баклажани. Навіщо вчені розфарбували овочі всередині і як їм це вдалося, розкажемо далі. Різнокольорові овочі ізраїльські вчені вивели зовсім не заради цікавості. Нові види помідорів, картоплі та баклажанів корисніші. Кількість антиоксидантів та поживних речовин у них удвічі більша, ніж у звичайних овочів, каже вчений Гай Полтурак. Ми працюємо з кількома культурами одночасно. Це і томати, і баклажани, і картопля. Результат пігментації можете побачити всередині овочів. Саме тією частиною, яку ми їмо. На прикладі картоплі я можу показати, як це виглядає. Тут червона, як середина, так і сама шкірка. Вчений показує нову картоплю в розрізі. Вона більше нагадує буряк. І не дарма. Виявляється, саме в цього овоча запозичили червоний колір. Картопля червона всередині завдяки пігментам, які ми взяли з буряка. Спочатку вчені вивели три гени з червоного буряка і вживили їх у різні види зернових культур. Під час росту ті набули різних кольорів – жовтого, червоного та фіолетового. Ми насправді ніби скопіювали всі ці пігменти і змусили рослину виробляти їх самостійно. Крім зміни кольору, овочі збагачуються різними вітамінами, а ще стає стійкішим до дії шкідників та грибка. Я справді переконаний, що цей проект стане поштовхом для розробки багатьох інших. Врешті з'явиться більше здорових і високопоживних продуктів, корисних для здоров'я. Я б сказав, що ми дали початок революції харчування. Коли різнокольорові овочі з'являться на поличках магазинів, ще невідомо. Попри всі поживні якості, люди загалом не надто прихильні до геномодифікованих продуктів. Тож ученим спочатку треба переконати і виробників, і споживачів, що різнокольорові овочі не лише корисні, а й передусім безпечні. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.